Рек, пішло. Да. Ну, давай, чисто я тебе фільмую. Макс шлем запиняє, бо він забув запнути шлем. О, запнув шлем. І зараз поїде. Давай, чеши вниз, я тебе фільмую. По шлему б'є, блядь. О, ти не запнув шлем. І що б'є, блядь? Ти не запнув шлем. Да, і тут я міняю, ця хуйня железяка, блядь, б'є по шлему. Я фільмую, давай, почесав вниз. А? Збита дорога. Nice run, I like it. Для тебе вбита, тому що в тебе лижі не йти. I like it the best. Бо я там можу славу крутити. На моїх коньках мені the best. Ну давай їдемо, ти хочеш тут їхати? Ну, стрімкіше, хоч тут хоч щось можна зробити, бо там